У перший день прийому заяв на бакалаврат подала документи на вступ абітурієнтка Катерина Гриченюк. Дівчина обрала Хмельницький університет управління та права імені Леоніда Юзькова. Каже, хоче навчатись на спеціальності «Право». Мені подобається господарське право, можливо, адвокатура, тобто ще більше я дізнаюся, напевно, коли час навчання, тоді вже оберу точно своє призначення, свою професію. Подати заяви на вступ до вищих навчальних закладів необхідно до 31 липня. Документи приймають лише в електронній формі. Їх можна подати самостійно вдома або за допомогою фахівців приймальної комісії будь-якого університету. Процедура створення кабінету вступника та подання заяви займає до 5 хвилин, розповіли у приймальній комісії Хмельницького університету управління та права імені Леоніда Юзькова. Інформація наступна: потрібна свідоцтво про здобуття базової середньої освіти, це свідоцтво, додаток до свідоцтва, паспорт, ідентифікаційний код для чоловічої статі, це пропускне і електронний формат фото 3х4. Упродовж перших 3 годин прийому на бакалаврат у виші допомогли подати заяви близько 50 вступників. Загалом цьогоріч абітурієнти можуть розіслати максимум 15 заяв до різних вишів, лише у 5 можна вказати бюджетну форму. Просили всіх в перший день не хвилюватись, бо подання заяв здійснюється з 19 липня до 31 липня. Якщо особа подасть заяву 31 липня, вона все рівно в рейтинговому списку займе місце відповідно до свого конкурсного балу. Алла Токар додає, з досвіду минулих років найпопулярнішою спеціальністю серед вступників до їхнього вишу залишається право. Цьогоріч для вступу на неї рейтинговий бал абітурієнта має бути не нижчим за 150. Але сподіваємося, так само заяв буде багато. В нас збільшено ліцензійний обсяг на спеціальність права. До 400 студентів ми можемо прийняти лише на спеціальність 081 право. А в цілому ми щорічно зараховуємо біля 1000 студентів. Цього року в нас з'явилась нова спеціальність 014, це середня освіта. Ще одна освітня програма, як податкова та митна справа. Тобто спеціальність 072, але вона має 2 освітніх програми. Результати вступу будуть оголошені до 5 серпня. Абітурієнти, які рекомендовані до зарахування, повинні подати оригінали документів до 8 серпня. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.